Друзі, всім привіт, на каналі мій трактор. Дивіться, який у вас 244 скаут ми приходив. То у нас, виходить, йде повнопривідний трактор по типу Синтай 244 на вузькій базі, номер 10, з передком ведучим. Тут йде, звісно, не редуктор, але і ціна, друзі. Ціна. Синтай починається 405-500, скаути йдуть 5600. От. За ці гроші ви получаєте вже трошки іншу коробку, більш м'яку ходить. За ці гроші ви получаєте вже такий більш сучасний сам трактор по дизайну йде. Потім йду така вже приборка без круглих тих датчиків. Більш адекватне сидіння амортизоване. Ви подумали трошки про комфорт, щоб було зручніше працювати. От. І сам бренд сам по собі дуже. Дуже такий, ну, мені подобається, бо вони, бачите, роблять таких от здорові трактора 50-ки, з кабінами 50-ки. У них адекватні виміняємі ціни, нормальний адекватний сервіс, гарантія. І, в принципі, ну, якість непогана. Тому, друзі, зверніть свою увагу на такі тракторці. Представлені є на нашому сайті модельки. Можете зайти переглянути, подивитись. От, як завжди, бережіть себе, підписуйтесь на канал, буду показувати вам, що є з новинок, що по цінах і так далі. Всім пока!